іграшки та речі особистої гігієни подарували працівники охоронної агенції «Бастіон Сервіс» малятам першого Харківського обласного спеціалізованого будинку дитини. Нині тут перебуває 60 дітей. Серед них і ті, яких вдалося евакуювати з зони АТО. Памперси, ігрушки, куколки. Порадувати немножко дітішок, больних. Немножечко капелечку, пусть це як капля в морі, але, тим не менше, немножечко хотіли б допомогти. Будинок дитини завжди радий допомозі, адже тут перебувають малюки з тяжкими, часто невиліковними хворобами. Таких дітей приїжджають всиновлювати лише іноземці, проте не часто. Тому заклад постійно потребує турботи меценатів. Для нас тема спасіння життя, лечення, операції, корекція, реабілітація. У нас зараз тут питання стоїть о тому, купить лекарства, купить расходные материалы, купить какое-то медицинское оборудование, сделать операцию, сделать шунтирование. Охоронна агенція «Бастіон Сервіс» допомагає вихованцям дитячих будинків не вперше. Для працівників агенції робити добрі справи стало традицією.